Найкращий у світі. Дніпропетровщина тепер має свого чемпіона з французького боксу. На чемпіонаті світу в Австрії наш земляк Олександр Братчиков здобув золоту медаль. На турнірі спортсмен провів 8 поєдинків і всі виграв. За це дніпрянина визнали найкращим бійцем змагань. У світ французького боксу занурився і наш В'ячеслав Куліш. Із золотою медаллю і почесним кубком повернувся додому дніпровський спортсмен Олександр Братчиков. Він – новоспечений чемпіон світу з французького боксу. На світовому чемпіонаті в Австрії у розділі АСО Олександр переміг суперників із Хорватії, Турції, Ірану, Росії, Кот-д'Івуару. А у фіналі здолав представника Сербії. Було нелегко, зізнається спортсмен. От конкретно сербам, то основне, мабуть, фізпідготовка, тому що приходилось добавлять по ходу поєдинка і в третьому раунді добавить вийшло і за счет лучшої фізичної підготовки. 8 поєдинків, 8 перемог. Такий результат Олександра у двох розділах турніру АСО і комбат. За міцний характер і волю до перемоги дніпрянина визнали найкращим бійцем змагань серед чоловіків. Це і президент Всемирної федерації вручав два кубка лучшому спортсмену і лучшій спортсменці, чоловіка і жінка. Оба, кстати, достались представителям України. Ну, от я став лучшим спортсменом Кубка світу в розділі АСО. Олександр займається французьким боксом 4 роки. До цього він зібрав колекцію медалей у кікбоксингу. Дніпрянин – семиразовий чемпіон світу. Про це ці два види спорту дещо відрізняються, пояснює чемпіон. От звичайного боксу відрізняється дуже кардинально, тому що присутствує ударна техніка ногами. Це все-таки ближче, мабуть, к кікбоксингу, тільки ще більше разнообразна техніка роботи ногами, плюс на ногах нет защиты. Усі роки поруч з Олександром його головна опора і підтримка – дружина Олена. Вона також спортсменка, бронзова призерка минулого чемпіонату світу з французького боксу. Зізнається, вірила у чоловіка і підтримувала на відстані. Жінка каже, важливий елемент підготовки спортсменів до змагань – відновлення після тренувань та правильний режим харчування. Цим опікується вона. Медицинська составляюча заключається в плані цих тренувань, составленні плану з учетом, чтобы не допустить перегрузку спортсмена, периодичность разных тренировок по функциональной подготовке, по технической подготовке. Это разработка рациона питания, потому что в единоборствах нужно вписываться в свою весовую категорию. Щойно повернувшись зі змагань, Олександр Братчиков знов почав тренування. Розвиває фізичну витривалість і відпрацьовує силу і техніку ударів. Зараз боксер готується до фінального бою світового форуму у розділі комбо. У фіналі Олександру протистоятиме спортсмен із Франції. Чемпіонат світу відбудеться восени цього року. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».